Україна закриває небо для білоруських літаків. За інформацією агенції «Інтерфакс», уряд вже опівночі заборонить авіакомпаніям сусідньої держави перетинати повітряний кордон. Наші судна не пролітають над Білоруссю вже третій день поспіль. До аналогічних дій вдалися Франція, Чехія, Польща, Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія, Швеція та Велика Британія. Це відповідь на захоплення цивільного лайнера, що прямував з Афін до Вільнюса. Його за допомогою винищувача змусили приземлитися в Мінську та викрили з облаку двох пасажирів. Літати білорусам тепер можна лише до Москви і назад. Мало того, кремлівський режим продемонстрував і солідарність батькові. Росія не приймає рейси європейських авіакомпаній, які летять в обхід Білорусі.